Літні канікули стартували у більшості шкіл України, утім, ще не усіх. У червні деякі навчальні заклади проводитимуть атестацію учнів та додаткові заняття, щоб подолати освітні втрати за рік. Традиційно учні відпочиватимуть до 31 серпня. А от як організувати дозвілля українських дітей влітку, де вони можуть відпочити? Про це поговоримо далі. Зараз до нашого ефіру долучаємо Ірину Гуць, керівницю напрямку комунікації та партнерства фундації Олени Зеленської, а також Олену Розвадовську, співзасновницю та голову правління благодійного фонду «Голоси дітей». Вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю. Пропоную почати з пані Ірини. Отже, минулоріч за підтримки фонду у таборі «Артек» Буковель змогли відпочити майже 1300 дітей із великих прийомних родин. Чи матимуть таку можливість вони цього року? І хто взагалі може розраховувати на це? Дякую вам. Спочатку я, мабуть, трошки коротко розповім. Хотіла би почати з того, що наші проекти, вони загалом, фундація Олени Зеленської, всі спрямовані на це, щоб мати практичний результат. Та всі наші напрями роботи – це гуманітарна допомога, освіта і медицина. Але у кожного проекту у центрі є те, що бенефіціари, отримувачі допомоги, повинні отримати конкретний результат. Та? І одна із основних наших цільових аудиторій – це великі прийомні родини, ми їх так називаємо. Це великі сім'ї, у яких виховуються від 5 до 10 дітей, позбавлених батьківської опіки, та дітей-сиріт. Та ми ці фундація, ці прийомні родини має низку проєктів, які покликані їм допомогти. Один проєкт, про який ви згадали, та це організація відпочинку. Чому він був для нас важливий? Тому що коли ми спілкуємось з цими сім'ями, ми спілкуємось з ними щоденно, надаючи гуманітарну допомогу, зараз будуючи також житло для великих прийомних родин, які втратили свої домівки через війну. Ми з ними спілкувались і десь зрозуміли, що оскільки родина є велика, для них є відпочинок такий, як для звичайної родини, да, де є мама, тато, він і там одна або двоє дітей, донечка і синочок, або двоє дівчат, та вони, він такий відпочинок для великих родин є недоступний, тому ми минулого року започаткували цю ініціативу і разом з табором «Артек Буковель» подалі від зони бойових дій, бо отримувачами цієї допомоги і дітьми, які поїхали у цей відпочинок, були діти переважно з прифронтових територій та прикордонних. Це було для нас важливо, бо ці сім'ї разом ніколи не відпочивали, діти разом ніколи не відпочивали, і це для великої кількості родин було вперше. Цього року ми побачили цей результат, та, на тому відгуку, який отримали від сімей, отримали дуже велику кількість позитивних вражень і від батьків, і від дітей безпосередньо. Тому ми вирішили цього року продовжувати ініціативу і навіть збільшити кількість дітей, які зможуть поїхати у цей відпочинок, поїхати в українські Карпати. Тому цього року ми плануємо 1500 дітей, які позбавлені батьківської опіки і виховуються у великих прийомних родинах, забезпечити їм такий відпочинок, відновлення насправді, відновлення їхнього ментального здоров'я, перезавантаження так само у Карпатах. Тому так, ми плануємо масштабувати цей проект цього року, і вже ось стартуємо, наступного тижня стартуємо. Пані Олена, пропоную продовжити обговорювати цю тему, адже от благодійний фонд «Голоси дітей» проведе цього року літній кемп у Карпатах за фінансової підтримки фундації Олени Зеленської. Розкажіть, будь ласка, детальніше, хто може взяти участь, яким чином можна подати заявку? Дякую вам. Це правда. Ми щороку проводимо літні такі кемпи. Цього року ми щасливі, що отримали підтримку фундації Олени Зеленської. Ну, ви трошечки запізно вже нас запитуєте, як можна взяти участь, тому що вже ми розпочали місяці два тому прийом заявок на ці кемпи, вони називаються голосні кемпи. І зараз вже, власне, триває процес відбору заявок, комунікації з батьками і планування логістики. Тому, знаєте, канікули треба починати заздалегідь з березня-квітня, як ми і почали, і вже в квітні оголосили старт. Податися можна дуже просто. Ми і через соціальні медіа, і соціальні мережі подавали можливість заповнити анкету через наші осередки. Одним словом, поширити цю інформацію не складає проблем. Як завжди, охочих взяти участь набагато більше, ніж є можливість охопити всіх. Ну, це така, да, якби наша стандартна
стандартне питання. Тому зараз ми вже повним планом плануємо заїзди. І в цих голосних кемпах їх відбудеться 4 зміни. Це в основному ті діти, які важко переживають досвід війни, діти з прифронтових територій, з тих територій, де постійно тривають бойові дії, або ті діти, які переживають втрату, або їхні або батьки загинули. Одним словом, це ті діти, яким точно потрібне перезавантаження, точно потрібно зняти стрес, точно потрібно взяти участь в психосоціальних активностях. Всі програми всіх наших кемпів, вони сплановані так, що у дітей буде час і якісно провести час з друзями, знайти нових друзів, навчитися розпізнавати свої емоції, навчитися попрацювати, можливо, зі своїми станами. Це точно всі активності направлені на те, щоб допомогти дитині звільнитися від емоцій, переживань, страхів, того, що не дає спати вночі, знайти підтримку, ресурс в нових друзях через те, що отримаємо нові навички. І з нового вже, після літа вже повернутися до навчання з більшим ресурсом. Пані Ірино, фундація Олени Зеленської підтримує великі прийомні сім'ї. Фонд надав підтримку фактично кожній третій прийомній родині. Яка допомога зараз в пріоритеті? Розкажіть, будь ласка. Так, як я й казала, що ми на контакті з цими родинами, та і дійсно їхні, залежно від регіону, залежно від категорії родини, є потреби, які є завжди однакові. Та, наприклад, родини в будь-яких регіонах потребують гаджетів для навчання, тому що десь це є прифронтові території, там, наприклад, Дніпропетровська область чи інші регіони, та де не є можливість навчатись офлайн через безпекову ситуацію. Тобто це стандартна для всіх потреба. Та в певних регіонах ми бачимо так само, це Харківська область, Дніпропетровська область, Одеська область. Є родини просять у нас забезпечити їх комплексно, забезпечити матеріалами будівельними для відновлення житла, для ремонту. І це так само зрозуміло, тому що це є області, які часто перебувають під обстрілами, тому потреба цих родин якби зрозуміла. А є так само такі категорії потреб, як побутова техніка, тому що це знову ж таки велика родина, це родина, в якій виховується від 5 до 10 дітей, а інколи насправді навіть більше, які потребують та посудомийних машин, холодильників, тобто такого дуже звичайного для побуту. Але ми з кожною родиною, перед тим, як надавати допомогу, ми спілкуємось, верифікуємо цю потребу, з'ясовуємо, розуміємо, що треба родинам, і намагаємось їх підтримати і забезпечити тим, саме тим, що вони просять, що їм потрібно. Та не надміром, але саме тим, що потрібно цим сім'ям. Пані Олено, не можу вас не спитати про будівництво дитячого реабілітаційного центру на Київщині, який ініціював саме ваш фонд. Скажіть, будь ласка, хто долучений до планування? Наскільки має бути масштабним цей проєкт і чи вже розраховуються якісь строки будівництва? Власне, так. Ми вже на етапі того, що ми затвердили ескізний проєкт, тобто є вже на бачення того, є вже фотокартинка того, як це має відбуватися, і ми вже на стадії проектування. Сроки найоптимістичніші – це 14 місяців, тому що досить масштабний проект, практично 3 тисячі квадратних метрів, буде 3 гектари у нас землі. Але також ми будемо оголошувати і фандрейзингову кампанію, тому що у нас частина коштів там є цільового призначення від донорів, але іншу частину ми ще будемо дозбирувати. Це досить такий амбітний і дороговартісний проект. Цей центр буде для тих дітей, які потребують такого комплексного підходу в допомозі переживання втрати або травми війни. Це буде центр для дітей від 6 років до 18. Туди можна буде приїжджати із батьками, там можна буде зупинятися стаціонарно. Очевидно, що оскільки фокус нашої роботи є психологічна допомога, це буде все навколо психологічної, психосоціальної допомоги, але і ми плануємо створити таке місце, в якому дитина зможе проживати своє дитинство, не бачити меж для своєї творчості, самовираження, висловлення своїх емоцій
і дуже сподіваємося, що ми ще нам вдасться його втілити. Ми розробляли цей проект разом з дітьми. У нас є дитяча креативна рада, і ключовий акцент в дизайні ми створили саме з ними за їхньої поради. Одна з їхніх порад була, щоб в цьому центрі жили коти і щоб там був запах котлет. І це вже буде залежати від того, як ми зможемо це все далі підтримувати, цю гармонію, якої так потребують діти в часі війни. Пані Ірино і пані Олена, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість разом доєднатися до нашого ефіру. Дякуємо за те, що ви робите для українських дітей. Я нагадаю, це були Ірина Гуць, керівниця напрямку комунікації та партнерства фундації Олени Зеленської, та Олена Розводовська, засновниця та голова правління благодійного фонду «Голоси дітей».